Всім привіт, мене звати Лілія, мені вже поповнилося 18 років. Мені вже 18 років у 16 серпня, у мене був, та я святкувала день народження. Мене вже всі вітали, та мені від всіх дарували всі подарунки на мій день народження. Будь ласка, вітайте мене 14 днів тому. Мені буде дуже приємно, коли ви мене вітали. Я зараз розповідаю огляд підставки для навушників. Це цю мені купували та дарували на мій день народження мої хрещені 14 днів тому. Як тільки мені її дарували, я була дуже задоволена, була у подарунках від цього, я була у захваті, у мене від цього одразу піднявся мій настрій, я була у гарному настрою. Я у ній так мріяла, чекала до цього, це її у них просила та хотіла, замовляла, щоб мені її потім купували, а потім мені дарували на мій день народження. Мені вона потрібна, щоб можна на підставку поставити навушники та правильно їх зберігати. А то я їм так казала, я не знаю, як я їх зберігаю правильно, і на що я їх поставлю, щоб навушники правильно зберігалися, і вони на ньому правильно стояли та тримали. На мій день народження я їх вже замовляла. У мене АТО є навушники тільки, але для них у мене немає підставки. Тому я її для них замовляла, я до цього чекала, поки мені купують та дарують, а потім мені дарували. Як тільки мені дарували, я тепер знаю, як я їх правильно зберігаю і на що я їх поставлю, щоб наушники вони на ньому правильно стояли та тримали на підставці. Буду користуватися підставкою. Я буду на підставку поставити наушники. Я буду їх тепер правильно ось так зберігати, щоб вони на ньому тримали та стояли, щоб вони правильно зберігалися. У мене тепер є для правильно зберігання навушників підставка. Коли я у них її просила, вони спочатку якось її купували, а потім, як тільки купували, її ось так дуже красиво упакували, а потім, як тільки її купувала та мені, для мене приготувала сюрприз, вони до нас прийшли з подарунком, і як тільки вони прийшли з подарунком до нас, вони мене спочатку вітали, а потім мені дарували ось такий подарунок. Як тільки мені дарували, я їм казала дякую, я його взяла з собою, з ним ходила, прийшла я з ним зняти на відео. Я на відео вирішила зняти, і зараз я знімаю на відео. Я зараз розпакую, відкриваю, дістану все із коробки, я її підключаю. Все вам покажу та розповідаю, як вона працює, як вона виглядає. І зараз я поставлю на підставку навушники, щоб вони на ньому правильно стояли, як вони стоять, щоб я знала, як вони стоять, щоб ви знали, коли ви поставили навушники на підставку, як вони на нього тримають, щоб вони на ньому тримали, щоб я знала, щоб ви знали, як вони на ньому тримають, як тільки ви на підставку поставили навушники. А то я не знала до цього, як їх правильно зберігаю, як я їх на що поставлю. А тільки коли я з ними кудись прийшла, або в свою кімнату поставити, або покласти в кудись навушники, їх зберігати. Я їх поставила або тільки на стіл, щоб вони на ньому стояли та займали моє місце. Займала своє місце. І вони ось так на ньому лежали, стояли. Або я їх поклала в скриньку або в кудись, і вони в нього лежали та зберігали. Я їх ось так зберігала неправильно.
Для того, щоб правильно зберігати навушники, використайтесь підставкою і на підставку поставте навушники, щоб вони правильно зберігалися та вони на ньому правильно стояли та тримали. Щоб ви їх правильно зберігали. Вона завжди чудово допомагає всім. Вони чудово правильно зберігають. Ви можете ось так їх правильно зберігати. І коли ви їх поставили на підставку, вони будуть на ньому правильно тримати та стояти, і вони правильно тримають та стоять. Ви їх можете поставити на підставку, якщо ви не знаєте, як їх правильно зберігати, і ось так їх правильно зберігайте. Для правильного зберігання. Їх можна використовувати як аксесуар для навушників. Якщо коли ви кудись з ними прийшли або додому, якщо їх поставити, і коли поставили на стіл або на щось, щоб вони на ньому лежали та стояли, або ви їх покласти, коли ви їх поклали в скриньку або в кудись, і ви їх ось так зберігали у ньому, зберігалися, лежали, то це неправильно. А як тільки, коли ви навушники поставили на стіл або на щось, або коли навушники поклали в скриньку або в кудись, і вони у ньому ось так зберігалися, ви їх тільки займаєте, вони займають тільки ваше місце. Чому вони будуть ось так зберігати та на ньому стояти, валятися? Для них потрібна і вам допомагає підставка для навушників. Вона всім чудово допомагає і чудово зберігає навушники. Навушники ви можете і ось так правильно їх зберігати. Щоб ви їх ось так правильно зберігали. Те, що якщо вони на ньому стоять, лежать на столі, те, що вони в ньому зберігаються, валяються, коли ви щось або в скриньку поклали, щоб їх зберігати, або коли ви поставили навушники на стіл або на щось, то це неправильно. А ви тільки займаєте тільки своє місце. Тільки займають місце ваше. А то до цього, я коли з ними кудись прийшла, не знаю, на що їх поставлю, як їх зберігаю правильно, куди я їх покладу, як я їх зберігаю, а тільки то, коли я з ним кудись то приходила, їх поставити на місце або покласти, коли я їх взяла, я їх на голову одягла, з ними кудись ходила, в них слухала, на ньому в них посиділа, в них слухала. І коли я в них слухала, коли я зняла навушники з голови, коли з ними кудись або додому прийшла, їх поставити, посидіти, коли буду на ньому щось посидіти, тільки займаю, тільки займала до цього моє місце. І їх то я на стіл або на щось поставила. То я поставила то на стіл, то на щось, щоб вони на ньому лежали. А потім, коли мені треба, я їх потім дістану і в них слухаю. І вони у мене на ньому стояли. То або я їх поклала, коли поклала, покладу в скриньку або в кудись. Вони у ньому лежали. І я їх ось так у ньому
зберігаю. Я їх у нього зберігала. Потім, коли мені хочеться в них слухати, я їх потім руками дістала та в них слухала. Та візьму, взяла з собою, з ним ходила, ходжу, в них слухаю, слухала кудись. Я ним тільки займала своє місце, свій стіл. Коли я з ними прийшла поставити або кудись покласти, щоб вони у ньому зберігали ось так, або щоб вони на ньому стояли. До цього багато років ще. І ще багато років. До цього, поки мені її не купували. Я без підставки ніяк не могла, тому що я тільки коли з ними прийшла, я їх тільки зберігала неправильно. І ось так їх зберігала. Або я їх поклала в скриньку, або в кудись. Я їх ось так зберігала. І вони у скринці, або в десь. Ось так лежали, зберігалися. Я їм, як так казала, коли я її замовила, та я у них просила. Мені вона потрібна, щоб я зберігала правильно наушники, щоб я знала, як правильно їх зберігати. Я як їм казала, як я казала, у мене є дротові та бездротові наушники, а для них у мене немає підставки. Для них треба підставка, щоб я їх правильно зберігала для правильного зберігання. Ця підставка дуже гарна, дуже якісна, дуже класна. Вона дуже дорога. Це дуже зручна річ для наушників, для комп'ютерів, для геймерів. Вона всім чудово, всім підходить завжди. І точно подобається так і дітям, так і дорослим. Ця річ дуже дорога. Це дуже гарний, відмінний, дорогий подарунок. Вона стане чудовим подарунком на будь-яке свято. Ви її можете комусь дарувати на будь-яке свято. Вони будуть дуже задоволені, як тільки ви її комусь дарували на якесь, на будь-яке свято. І їм буде приємно. Будуть від цього у захваті. Цей подарунок точно подобається так і дітям, так і дорослим, так чоловікам, так і жінкам. У будь-якому віці. Це чудовий відмінний аксесуар для наушників, для правильного зберігання їх. Вона продається, ви можете купувати у магазинах, у магазині електроніки, аксесуарів, там, де вони продають електротехніки, там, де продають все для комп'ютерів, ноутбуків. Або ви можете купити та замовляти в інтернеті-магазині. В інтернеті-магазинах. Коштує купувати не дешево. За ціну купувати вона коштує не дешево. Протягом 14 днів, якщо як тільки ви придбали цей товар, вам чимось не подобається, вам чимось не підходить раптом, або раптом щось не так з ним, то ви можете просто легко повернути та або потім обміняти, та ви потім можете придбати інший товар, який вам більше всього підходить і вам подобається. Якщо коли ви будете придбати товар, краще завжди спочатку його перевіряйте, а потім, як тільки ви його перевіряли, купуйте завжди перед покупкою перевірений товар, який ви його перевіряли. У нас коштує купувати цю підставку в Україні, у нашій країні, більше від 1000 гривень.
Це підставка без фірмова, без фірми. Упаковка. Вона передається упакована у ось такий цієї картонній заводській патронковій коробці. Ось так упаковка виглядає від підставки, вона виглядає дуже красиво, патронкова, така заводська. Два кольори на вибір. Вона має два кольори всього. Чорна та біла. У мене вона білого кольору, так як навушники у мене білого кольору. Вони чудово підходять за кольором мої підставки для навушників. Це вони самі мені ось цю обирали та купували. За вагою вона важить 230 грам. За комплектацією, там у коробці лежить тільки сама підставка і ось такий чорний тріт. Вона така дуже класна, гарна, універсальна та міцна. Цю підставку можна заряджати, навушники, телефон або інші пристрої. Вона їх чудово, заряджає. Можна ось так комп'ютер або ноутбук, або інший пристрій для керування підключати пристрій. Вона його чудово підключає для керування. Чудово ним керує. Та ним ось так керувати та з ним працювати ось так. Ви можете на підставку поставити наушники та ось так їх зберігати. Я зараз відкриваю все з упаковки дістану. А потім я вам покажу та все розповідаю. Вона на ньому світиться дуже яскраво, різними кольорами. Вона працює тільки від комп'ютера або від іншого пристрою. Вона до нього або до нього підключається за USB. Вона чудово підключає пристрій для керування пристрою для роботи з ним. У цій немає такої функції без статевої зарядки. Якщо у вас ваш телефон підтримує без статевої зарядки, то цією підставкою ви ніяк ним не заряджаєте його, і ним його заряджати ніяк не вийде. А ви можете заряджати тільки ось так, як звичайно, підставкою. Вона вижить, вона зараз у роздибленому вигляді, її треба збирати. Я зараз вам розповідаю і вам покажу, як правильно ним користуватися. І як правильно підключати підставку до пристрою, і як ним його, ось так керувати. Спочатку її ось так збирайте, як на відео показано. Вставляєте сюди його на місце, щоб він на ньому стояв. Потім беріть ось такий дріт USB. Вставляєте ось цей штекер в розйом в комп'ютер або в інший пристрій. А ось цей штекер вставляєте в підставку. Поставте на стіл або на щось, щоб вона на ньому стояла. І ви можете ним користуватися цим чудом. Це не підставка, а якесь чудо. Якщо як тільки ви підключили пристрій підставки, вона буде світитися, і вона на ньому світиться дуже яскраво різними кольорами. Як правильно поставити та зберігати на підставку навушники? Візьміть ваші навушники та поставте на підставку, щоб вони на ньому стояли. Як тільки ви на підставку поставили, вони будуть на ньому стояти і вони на ньому стоять. Як підключити пристрій до пристрою для керування пристрою для роботи з ним? Ви можете і ось так до нього підключити та ним керувати ось так. Візьміть якийсь пристрій для керування
пристрою. Клавіатуру, мишку або якийсь інший пристрій. Все вставляєте, до нього підключаєте. І як тільки ви до нього підключили, ви можете ним користуватися, ним керувати та з ним ось так працювати. Як правильно ним заряджати пристрій? Ви не можете заряджати тільки навіть при вимкненні світла. Як тільки коли у вас в домі вимкнуло світло, від комп'ютера, від пристрою або від електроенергії. Вона чудово працює і чудово вона його заряджає тільки від електроенергії, від комп'ютера або від іншої пристрою, навіть без електрики. Для цього візьміть дріт, ось такий. Візьміть телефон або якийсь пристрій інший. Вона заряджає, ви можете ним заряджати не тільки телефон, але і інші пристрої. Підключайте пристрій до підставки і ви ним заряджаєте. Як тільки ви підключили пристрій до підставки, він починає заряджати і він заряджає. Вона його чудово завжди заряджає. Ви не можете заряджати пристрій де завгодно, навіть при вимкненні електрики, якщо навіть коли у вас в домі вимкнули електрику в домі. Вона чудово працює, чудово вона його заряджає навіть без електрики. Вона чудово завжди відмінно на столі, на ньому або на полиці стоїть. Вона по ньому не їздить, не ковзає, вона з них не випадає з нього. Якщо кого ви поставили на стіл або на щось, вона буде на ньому стояти і вона на ньому чудово стоїть. Вона за матеріалом зроблена із пластику, вона зроблена дуже якісна, вона білого кольору, мені вона дуже подобається. Це вона дуже якісна, дуже міцна, вона чудово тримає навушники. Ви можете казати, що це тримач для навушників, ви можете, як ви хочете, назвати тримачем або підставкою для навушників. Її так називають за іншою тримачем. Тут можете на підставку поставити навушники. Тут на ньому два роз'єму USB для підключення до підставки до нього пристрою для керування пристрою для роботи з ним. І для підключення до пристрою для зарядки. На ньому роз'єм Type-C для підключення до пристрою, для підключення до комп'ютера, для використання цієї підставки. На ньому кнопка перемикання кольору. Тут на ньому 4 ніжки, щоб вона на ньому стояла. Ніжки, вони прогумовані. Підставка всім завжди допомагає, вона чудово навушники тримає, вона чудово їх зберігає завжди. Вона так і для тротових, так і для безтротових навушників. Сюди ви можете покласти та поставити на підставку навушники та їх зберігати. Як тільки коли ви навушники на підставку поставили, вони будуть на ньому чудово стояти та тримати, і вони на підставці чудово тримають та стоять завжди. І на ньому підсвічування. Вона світиться на ньому дуже яскраво. Підставка для геймерських навушників RGB – з подвійним USB-хабом. Це дуже зручний і практичний аксесуар для всіх, хто користується повнорозмірними навушниками з наголов'ям геймерів, творців, аудіо та відеоконтекту, тюберів, музикантів тощо. Я користуюсь
дротовими та бездротовими наушниками. Підставка для наушників захистить ваші наушники від падіння, потряпин та інших пошкоджень. Підходить для всіх розмірів наушників. Вона завжди підходить для всіх. Ця підставка чудово розв'язує питання організації робочого місця. Оптимізація корисного простору може бути встановлена де завгодно – вдома, в офісі, у студії, у майстерні. Головне, щоб поверхня була горизонтальною та рівною. Тут на ньому написано англійською RGB, headphone з англійською, і на ньому зображені навушники. Девайс виготовлений із дотриманням канонів. Він, до речі, він дуже корисний. Вона дуже така зручна, це дуже зручна річ для наушників сучасного мінімалізму. Тому чудово пишеться в будь-який сучасний завжди інтер'єр, уявляючи собою практичний елемент декору. Зараз я її підключаю до комп'ютеру. Зараз я комп'ютер увімкну і вам покажу, як вона працює, як вона світиться. І зараз я її тестую. З ним можна і ось так працювати. Можна із цим ось так працювати з цим пристроєм. Підсвічування RGB підставки для наушників має 7 колірних режимів. Освітлення, крутий візуальний ефект може створити будь-яку атмосферу. Натисніть і утримайте сенсорну кнопку подорож 3 секунд, щоб увімкнути підсвічування. Ви можете її вимкнути, ви можете її і увімкнути. Ви можете колір змінити підсвічування на якийсь інший, на червоний, на зелений або на блакитний. Якщо вона вимкнена і вона світиться на ньому, натиснути та утримувати на цю кнопку на 3 секунди, то вона вимкнеться і буде вимкненою. Якщо у вас пристрій розрядився, ви його розряджали, то ви можете заряджати і підставкою, де завгодно. USB-порти ви можете використовувати, можна використовувати для передавання файлів, або для заряджання телефону, або іншого пристрою. І для підключення пристрою, для керування пристроя. Зараз я вам покажу, як підключаю пристрій для керування пристрою, як ним керує. Я просто взяла клавіатуру, я її підключу до комп'ютера. Вона все чудово, відмінно працює, непогано завжди заряджає пристрій, без нарікань, без проблем. Підсвічення підставки можна вимкнути, можна увімкнути. А якщо вона вимкнена, вона не світиться, натиснути та утримувати на цю кнопку на 3 секунди, то вона увімкнеться, буде увімкнена і вона буде на ньому світитися. Вона чудово керує, чудово підключає пристрій, чудово ним керує. Також можете і ось так підключити до нього клавіатуру для керування і ось так комусь писати або керувати. Зараз я вам покажу, як вони будуть стояти та тримати наушники. Я вже взяла свої бездротові наушники. Я їх поставила на підставку, щоб вони на ньому стояли та тримали, щоб показувати, як вони на ньому тримають та стоять. У мене ці наушники бездротові. Я їх взяла з собою, щоб я показувала, коли я їх поставила, як вони будуть на ньому тримати та стояти, щоб вони на ньому стояли. Я з такими ходжу, їх слухаю, ним користуюсь, і у мене вони працюють вже 6 років. У мене безготові фірми Philips, а
трутові у мене фірми Хоко. Я ним користуюсь вже всього місяці три. Вони на ньому чудово тримають, чудово вони на ньому стоять. Вона їх непогано завжди зберігає. Маємо без дротових наушниками 6 років вже. Завжди підтримує систему Windows, Linux і Mac з такою функцією. Жодних додаткових драйвів не потрібно. Просто збирання. Збірна конструкція передбачає швидке складання з надійною фіксацією вузлів. І за потреби просте розбирання для компактного транспортування до нового місця використання. Просто засувніть 3 деталі, з'єднавши їх разом, і у вас готовий стильний тримач для гарнітури. Також ви можете розбирати, кудись покласти для транспортування та взяти з собою в мандрівницю або в кудись. І коли ви в кудись переїхали або в кудись ви прийшли, ви потім можете збирати та ним користуватися. Якщо ви кудись їдете або ви кудись підете, коли ви збиралися кудись їхати або кудись йти, і ви збираєтесь кудись їхати або кудись йти, то для транспортування завжди і розбирайте. Візьміть якусь коробку підходячу або сумку. Сюди ось так ось покладете. У ньому або у ньому зберігаєте, щоб вона у ньому зберігалася для транспортування. Та візьміть з собою в мандрівницю або в кудись. Та або якщо коли ви приїхали або в кудись прийшли, ви можете потім діставати та не користуватися тут. Вона ще і багатофункціональна. Особливості. Багатофункціональна підставка для гарнітури. Заряджання пристрою та передавання даних. Зручний і практичний органайзер для вашого робочого столу. Захист від перевантаження та перегрівання. Підходить для більшості наушників. Вона чудово їх захищає, вона чудово захищає від перевантаження, від перегрівання. Аксесуар дуже цей практичний, дуже зручний для всіх, хто користується повнорозмірними наушниками з наголов'я. Модель обладнана яскравим RGB-підсвічуванням. USB-хаб з 2 портами. За вагою вона важить 230 грам. Робоча температура 20-45 градусів. Напруга 5 вольтів. У цієї підсвічування. За розміром 10 см 9 мм, 12 см, 3 мм, 27 см. За розміром дротри він довгий. І зараз я вам покажу, як заряджає пристрій. Я зараз візьму свій телефон, зараз візьму дріт для зарядки. Я вже взяла ось такий дріт. Я в нього вставляю в роз'єм. Я б вже вставила. Я спробую ним заряджати телефон. Тепер я візьму свій телефон. Ставлю
вставляю дріт в телефон. Зараз я вам показую, як він ним заряджає, як вона заряджає. Підставка, вона його чудово заряджає завжди, непогано, до повної зарядки, до повного заряджання пристрою. Також ви можете ним заряджати і два пристрої. І ще також ви можете підключати, взяти до нього, до неї, ось такий перехідник. І до нього ви можете підключати іще додатково пристрій для керування пристрою. І не ось так керувати. І не телефон можна заряджати, до нього підключати для зарядки. Також можете підключати іще один якийсь пристрій для роботи з ним. Я зараз вам покажу, як змінити колір і як вимкнути та увімкнути підсвічування. Для того, щоб вимкнути, якщо вона увімкнена і вона світиться, для того, щоб вимкнути, спочатку треба натиснути та утримувати на кнопку. Як тільки ви її увімкнули, вона не буде світиться і вона буде вимкненою. А для того, щоб увімкнути, якщо вона вимкнена, просто натисніть та утримувати на кнопку. І вона буде на ньому світитися, і вона світиться ось так яскраво. Колір підсвічення ви можете змінити просто так легко. На червоний, на зелений, на блакитний, на жовтий або на рожевий. Для того, щоб змінити на якийсь інший колір, ви можете просто натиснути на кнопку. Та перемикати колір підсвічення на якийсь інший. Підставка чудово прикрашає і вашу кімнату. Вона чудово їх прикрашає завжди. Ця підставка зроблена в Китаї. Якщо вам потрібна підставка, то заходьте в це посилання. Воно є в описі. Та придбайте цей товар. Якщо вам подобається це моє відео, то ставте лайк. А якщо вам не подобається, то не ставте лайк, а ставте дизлайк. Пишіть мені в коментарях. Я вам однозначно рекомендую брати та купувати цю підставку. І користуватися цією підставкою. Я про підставку вже розповідала. Я цією підставкою вже користуюсь днів 14. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях ці питання. Я вас питаю, вам потрібна підставка для навушників? У вас вона є, ви не користуєтесь? Ви їх ось так зберігаєте? Вам не потрібна підставка або ні? Вам вона не потрібна? У вас вона немає? Ви їх ось так не зберігаєте і ви ним не користуєтесь? Переваги. Вона багатофункціональна. Дуже міцна, ця вона дуже якісна, вона завжди непогано тримає навушники, вона їх непогано завжди зберігає, вона всім чудово підходить, вона підходить для всіх, вона завжди підходить так і для дротових, так і для бездротових. Сюди ви можете
покласти та поставити на підставку, щоб вони на ньому стояли. Вони на ньому стоять та тримають непогано завжди. Вона їх чудово захищає, вона захищає від перегрівання, від перевантаження. Це аксесуар дуже корисний, дуже зручний для комп'ютерів, для навушників. Вона вам всім чудово завжди підходить, вона всім чудово допомагає. Це можна і телефон заряджати, планшет заряджати, або якийсь інший пристрій. Вона його завжди чудово заряджає. Ви їх можете ось так зберігати правильно. Ви можете підключати, і можна підключати до пристрою для керування пристрою, для роботи з ним. Вона його чудово підключає для керування, чудово ним керує, та ним керувати з цим, з ним працювати. Цей телефончик червоний розрядився, я хотіла спробувати ним заряджати. Я вже взяла свій червоний розряджений телефон, я його вже розрядила, а мінусів немає. Дякую вам за увагу, до наступного відео і до побачення. Підписуйтесь на мій канал, на мене, будь ласка.